А у нас у тюрмі нема пацюков. А ми розведем. І так мої умови. Ну. Хто дренно сховається, той відправиться у тюрму на все літо. Хто дренно сховається у другий раз, той проведе у тюрмі все життя. Все життя. А хто вирішить шукати щастя у третій раз і проіграє, нехай не кривдує. Йому відсякуть голову. По-моему, він більш подобний на певня, який розфуфырений. Не привітать мне его с пистолета. Он саправды боязливый, как страус. Подымите его. Я сам. Ну что, в другий раз ховаться, где одразу показать, где у нас